У Слов'янському інтернаті номер 1 навчаються та виховуються 310 дітей. Тут діти живуть та отримують повну середню освіту. Крім тих, які залишилися без батьківської опіки, дітей з багатодітних сімей та тих, хто опинився у скрутних життєвих становищах, в інтернаті перебувають 25 дітей-сиріт, які потребують додаткової уваги. Усі вони отримали від громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон» засоби індивідуального догляду. За останні роки інтернат майже обновив матеріальну базу. Та проблеми все ж є. Одна з самих гострих – заміна крівлі. Про це йшла розмова з представниками громадської ініціативи «Наш регіон». Діти – це наше майбутнє. Коли вони виростуть, вони будуть будівельниками, вони будуть льотчиками, вони будуть депутатами, хтось буде президентом. Це будуть вони, і вони будуть заботитися о нас. Тому важливо нам воспитати їх так, щоб на собственному примірі показати їм, як потрібно заботитися. Згодом представники нашого регіону відвідали і офіс Асоціації громадських організацій інвалідів. Сьогодні у Слов'янську мешкають майже 9 тисяч інвалідів. Скаржаться вони на складнощі працевлаштування та на порушення законних прав. Люди з обмеженими фізичними можливостями прагнуть створити у Слов'янську реабілітаційний центр та зробити оздоровлення на слов'янському курорті більш доступним. Тут наших городських інвалідів могли возити на город, відвезти, коли пройдуть курс лічення, і назад привезти. Громадська ініціатива «Наш регіон» узяла до уваги усі прохання та зауваження організації інвалідів. Її лідер Олексій Азаров запевнив, що зробить все можливе, аби допомогти людям цієї категорії. А Асоціація громадських організацій інвалідів отримала від громадської ініціативи «Наш регіон» тенісний стіл.